Пані Валентина знову святкує перемогу. Цьогоріч, по суті, як вже кілька років підряд, у ветеранському турнірі шахів вона переграла усіх суперниць. Я сьогодні зайняла перше місце, виграла всі партії. От якось мені, може, трошки підвезло, а може, ще сила осталась. Суперники були такі ж, як і я. Такі і такого віку, і постарше мене. І ми грали дуже завзято, з годинниками. Нині пані Валентині вже 76. Втім, пригадує жінка, ніби учора так саме з годинниками грали у колишньому парку Коцюбинського. Це було ще, як я приїхала сюди працювати після закінчення технікуму. І була тут шахова площадка, от там в парку Коцюбинського, зараз Шевченка. І там ми навчилися грати. А ось пан Ярослав полюбив шахи, ще будучи школярем. Пригадує, усе почалося з уроку фізкультури. Коли я ходив 5 клас, нас з руку, він приніс шахи і показав, це каже шахи. Ну і показав, як грати. Ну, а знаєте, це ж тоді було ще після війни зразу, шахи вже не було, було одні в школі, оце тільки шахи. Ну, я що, прийшли додому, у мене брат менший на 2 роки, значить, показав йому, як грати, а шахів-то немає. Взяли, зробили з дерева шахи, доску таку нарисували. Значить, одні покрасили червоним, а другі чорним, ну, фігури. І грала так. Тепер пан Ярослав – учасник турніру шахів серед людей поважного віку. Окрім нього, на змагання завітали шахісти з Шепетівщини, Кам'янеччини, Ядмолинецького, Донаєвецького районів та, власне, міста Хмельницького. Обласні змагання у такому форматі вже добрячих 20 років організовує спорт для всіх. Традиційно приурочують турнір до Міжнародного дня людей похилого віку. Уже второй десяток лет проводит областной шахматный турнир среди мужчин 60 лет и старше, женщины 55 лет и старше в рамках акции «Радость, спорт для всех, радость життя». Сегодня участвует 20 человек мужчин и 6 человек женщин. Без подарунків, звісно, ніхто не залишився. Втім, кажуть самі учасники, у їх віці головне не перемога, а дружня атмосфера та краплинка спортивного азарту. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».